Цього тижня на Хмельниччині буде сухо та ясно. У найближчі декілька днів ще прохолодно, а середини тижня температура повітря підвищиться. У вівторок 26 жовтня буде сонячно протягом всієї доби. Вночі стовпчі термометри триматиметься на позначках плюс 2, плюс 3, в день плюс 8, плюс 10. У середу 27 жовтня вранці небо буде ясним, у другій половині дня захмариться, вночі очікується плюс 1, плюс 2, в день потепліє до плюс 8, плюс 10. У четвер 28 жовтня ясно весь день. Мічна температура складатиме плюс 4, плюс 5. Денна 11-14 градусів вище нуля. П'ятниця 29 жовтня буде хмарною. Вночі температура повітря опуститься до плюс 5, денна підвищиться до плюс 11, плюс 13. У суботу 30 жовтня перша половина доби буде ясною, потім небо захмариться вночі плюс 7, плюс 9, вдень плюс 14. Останній день тижня 31 жовтня розпочнеться мідливою хмарністю, а по обіді стане ясно. Нічна температура повітря очікується на рівні плюс 8, плюс 9, вдень плюс 12. Підписуйтеся наш канал та не скупіться поставити лайк.